Галина Вдовиченко, «Купальниця», роман. Видавництво «Клуб сімейного дозвілля», Харків, 2012 рік. Читає Ігор Мурашко. Відома також як заступник головного редактора газети «Високий замок», письменниця Галина Вдовиченко з кожним новим романом усе глибше вкарбовує своє ім'я в історію сучасної української літератури. Вибір видавців 2008-го, вибір читачів щотижневика «Кореспондент» 2009 року, перша премія «Коронації слова» 2009 року, спеціальна відзнака «Гранд Коронація слова» 2010-го, місце в п'ятірці фіналістів конкурсу «Книга року» BBC Ukrainian, перелік її нагород на сьогодні, і будьте певні, далі буде. Кароліна – звичайна провінціалка, що могла б стати зіркою. Аж разом із братом Робертом її на роду були написані «Щастя і слава», а кому що, проте ворожка змовчала. Старший брат першим облаштувався в Києві, сестра з Висячі приїхала на все готове, та невдовзі змушена була знятися з місця. Чому? Вона сама б вам не сказала. Наче квітка купальниці, що тримає полістки міцно студеними, про особисте Кароліна ані чичирк, зате її прозвали купальницею. Та що, як загадковій дівчині, якій не підкорилася столиця, підкориться весь світ? Про Кароліні перші кроки в дорослому житті, про її пошуки власного призначення і врешті зустріч з долею, новий роман Вдовиченко. І все це на тлі повсякденного життя Києва і Львова, складних людських стосунків і незбагненної симпатії до дивовижних квітів, що так неохоче розкривають пелюстки. Галина Пагутяк, лауреатка Шевченківської премії. Купальниця, сестра Кері на сучасний український лад. Ви ніколи не думали про те, як герої ваших улюблених книжок, написаних 100-200 років тому, поводилися б у сучасному світі? Здається, популярна українська письменниця Галина Вдовиченко подумала про це раніше за вас. Її новий роман «Купальниця», блискучий ремейк на літературний дебют легендарного американця Теодора Драйзера «Сестра Кері». І нехай ці дві книги розділяє понад століття, історія простої української дівчини Кароліни Кужвій, сестри Роберта Кері, ненав'язливо нагадує усім нам про прості загальнолюдські цінності. А вони за, здавалося б, поважну часову і ментальну відстань не змінилися. Між рядків у купальниці читаємо про вічне – любов, дружбу, взаємопідтримку. А найголовніше – про те, що кожен із нас є господарем власного життя і творцем власної долі. Роман Галини Вдовиченко «Купальниця» – легка і водночас глибоко жіноча розповідь про сучасну українську попелюшку, яка тільки на закінчивши школу виривається із лищат сірих та злиденних провінційних буднів і їде підкорювати столицю. Такі дівчата зустрічаються нам щодня. Вони живуть із нами по сусідству, ходять тими ж вулицями і їздять тим же транспортом, що й ми. Проходячи повз, ми рідко замислюємося, що для кожної з цих дівчат життя приготувало окрему круговерть, простелило окрему стежину.
стежину до щастя і здійснення мрій. Але чи гарантують здійснені кар'єрні амбіції просто людське щастя? Недарма мамі головної героїні купальниці ворожка прорекла: одна твоя дитина буде щасливою, а інша – знаменитою. У сучасній українській сестрі Кері чимало жінок пізнають себе, таких сильних, незламних та цілеспрямованих. І в чоловіках головної героїні роману вгадуються супутники нашого життя. Щодо останніх мушу визнати, на жаль, ще вчора він був готовий покласти до її ніг увесь світ, а нині цілковито збайдужив. Його всесвіт – домашні капці та монітор комп'ютера. І в цьому всесвіті більше немає місця для коханої жінки. Галина Вдовиченко у своєму новому романі майстерно виписує найтонші грані у відносинах між чоловіком та жінкою, які не зуміли втримати біля себе найголовнішого. А згодом став однією з найкращих українських книг 2009-го за версією тижневика «Кореспондент». Недарма охрестили українським аналогом відомого серіалу «Секс і місто». Успіх читував і на другий роман Вдовиченко «Замок Гербуртів», там де він. Книга здобула першу премію «Коронації слова» 2009-го. А наступний твір «Хто такий Ігор?» спеціальну відзнаку «Гранд коронації слова» 2010-й. У 2011-му світ побачив ще один роман Галини Вдовиченко «Бора». Із цієї книги розпочалася співпраця письменниці з книжковим клубом «Клуб сімейного дозвілля». Роман потрапив у п'ятірку фіналістів поважної літературної премії BBC 2011. Минув рік, і успішний авторсько-видавничий «Тандем» пропонує читачам «Купальницю». Це ще одна книга Вдовиченко про те, що щастя ходить зовсім поруч. Вхопив за хвоста стрімкого птаха гармонії і лети з ним на крилах позитиву і оптимізму. Керуй своєю долею, віртуозно оминаючи ями і не засмучуючись через всюдисущі затори. І що важливо, не гнівайся на життя, бо його режисером є ти сам. У 1900-му про це писав класик-американець Теодор Драйзер, а у 2012-му про це написала наша сучасниця, українка Галина Вдовиченко. Певнена, Драйзер, прочитавши роман своєї послідовниці, засмутився б хіба що через той факт, що люди так і не навчилися бути уповні щасливими. Галина Гузьо. Купальниця – багаторічна рослина з прямостоячим стеблом та поодинокою верхівковою квіткою, лимонно-жовтою, блискучою, наче вкритою позолотою чи лаком. Росте на вогких лісових луках та галявинах, узліссях, чагарникових заростях. Пелюстки утворюють квітку оригінальної, майже замкнутої кулястої форми. Справжні пелюстки квітки – всередині.
Купальня – це чудовий притулок на час негоди для дрібних комах. Але й дуже бджоли здатні розсунути отвір на верхівці квітки і пробратися усередину. Купальниця росте по всій Європі. Подекуди її ще називають жовтою трояндою. В деяких нордичних сагах йдеться про те, що саме в цих затишних золотих кулястих квітках живуть таємничі тролі. Існує легенда про ельфів, які червневими ночами, коли місяць у повні, варять еліксир життя у золотих круглих посудинах на високих жердинах. Щойно небо починає світлішати, еліксир розливають у пляшки і кудись із ними зникають, а порожні посудини перетворюються на квіти купальниці. З ботанічних довідників. Сестра Роберта Кері, Київ. Усі навколо випускний, випускний, а Кароліні до тієї метушні байдуже. Хай собі інші урочисто переступають уявну життєву риску. Велика подія, парад суконь та зачісок, хизування із фінішною стрічкою на грудях. Її випускний не цікавив. Атестат до руки бувай, школо. Нехай однокласники самі святкують прощання з дитинством. А вона з ним вже попрощалась ще того дня, коли остаточно вирішила їхати до брата в Київ, хоча її туди ніхто і не кликав. Був цілковито буденний день, оповитий туманом, липка волога тулилася до вікон шкільного автобуса, не даючи можливості побачити щось за склом, а лише відчути звичний спуск і кількасекундну затримку. Коли мотор загарчав, колеса ковзнули, забуксували в багнюці, але помаленьку виборсались на рівний шлях. Саме там, у найнижчій точці дороги, яку Кароліна долала двічі на день, остаточно й сформувалася думка. Швидше б атестат до рук і одразу до Києва, подалі від Висічі, подалі від усього тутешнього до Роберта. Хоче він того чи ні. Про те, що Кароліна не збирається на випускний, мама знала давно. Погодилася з цим, почувши від доньки вагомий аргумент. Не треба шукати грошей на застілля та сукню з туфлями. Але тепер, коли атестат з посередніми оцінками лежав на столі, а донька збирала речі, мама завмерла перед телеекраном, знічена й батько вилаявся, зайшов до кімнати, шкультигаючи сильніше, аніж зазвичай. Знову йому коліно запалилося. «Може, залишишся?» – запитав, притискуючи правою рукою до грудей закривавлений рушник. «Залишитись у Висічі? Про це не могло бути і мови. Тут ніхто після школи не залишався, усі намагалися втекти. Хто до Яворова, хто у Львів або й подаль. І Кароліна знала, ще до того, як вирішила не чекати випускного, ще перед тим, як вирішила їхати до брата, ноги її тут не буде. Будь-яку ціну за те, щоб вибрати звідси, якщо на її долю випало народитися тут,
то принаймні тепер вона сама вирішуватиме, де жити далі. Хтось колись дав назву «Висіч» тим висілкам серед лісу. «З дому висікли, а тут прихистили», – казали люди. Одні запевняли, що та назва давня, мовляв, свого часу хтось відокремився від панського маєтку і поселився на Висічі. Інші казали, тут нічого не було до 70-х років минулого століття, а тоді в цій місцині організували військовий радгосп. Побудували три відомчі будинки, триповерхові та два двоповерхові, запросили людей на роботу і почали сюди з'їжджатися ті, кого з дому висікли, хто з різних причин не мав де жити. Ось тоді Висіч і утворилася. Багатоквартирний хутір серед лісу. Кароліна народилася тут 1993 року. Того ж року, коли в триповерховому будинку вибухнув газ. 24 потерпілих опинилися у лікарні. Мама з 10-річним Робертом дивом врятувалися. Йшли до батька по гроші у контору. Пхали перед собою дитячий візочок з Кароліною, а могли бути вдома перед телевізором. Саме показували чергову серію «Просто Марії». Рвануло так, що довелося згодом будинок рятувати, немов живу істоту після контузії. І то самотужки. Бо комісія приїхала, акт склала, пообіцяла капітальний ремонт у найближчому майбутньому і поїхала. У ті часи обіцянки не виконували. Усі жили за принципом «рятуйся, хто може». Тому аварійний будинок люди самі перекрили шифером з розібраних старих курників. Але й далі було не легше. Замість відрізаного центрального опалення висічани вимурували собі печі в кожній кімнаті або зварили буржуйки за старими кресленнями. Їсти готували хто в печі, хто на привозному газі в балонах, хто на електроплитках. Радгосп занепадав. Кароліна пам'ятає, як вибивали курей в пташниках, бо не було чим годувати тисячі голодних птахів, як поступово з цієї ж причини порожніли стайні, де тримали телята на відгодівлі. А коли Кароліні було років 12, усе розвалилося остаточно. Продовольчу службу в армії ліквідували, військовий радгосп припинив своє існування, його залишки трансформували на паперах, звісно, у державне підприємство, і на тому реорганізація завмерла. А ті, хто став заручником змін, залишились у будинках, що стовбичили посеред лісу в щільному кільці дерев та саморобних перехняблених дровітень та стаєнь. З цього оточення людям не було куди йти. Чиясь владна рука висікла ті три будинки, немов зайву деталь у перекроєній тканині військового радгоспу, вилучила їх хірургічним втручанням, як щось непотрібне, апендицит або гланди, скинула на узбіччя. А ті замість пропасти вижили. Мама, як більшість висічан, їздила до Польщі торгувати цигарками. Чимало квартир стояли замкнені, господарі роз'їхались хто куди. Жінки до Італії, доглядальницями, прибиральницями, чоловіки в Росію на будівництво. Старші люди, ті, кому по 40-50, до такого життя призвичаїлись, тримали кури, корови, свині, ще й коні, обробляли городи. Без цього було не вижити. А молодь зігрівали єдине бажання – їхати з тої висічі, тікати, вшиватися, пензлювати звідси і подалі, поки не засмоктали будні, позбавлені вибору. Три будинки за 30 років свого існування пройшли прискорений життєвий цикл
і виглядали, як полонені, що вийшли з оточення. Час добивав те, чого не вдалося зруйнувати, вибухові, вимиканню тепла та відсутності коштів на ремонти. Будинки їжачились виведеними з вікон чорними трубами, блимали на сонці сателітарними антенами єдиною місцевою розкішшю, бо без чи навпаки, у лікарню для тяжкохворих. Розпитувала 13-річну Кароліну, що це таке, для чого, як називається. Вона ніколи не бачила, аби жінка спускалась із другого поверху багатоквартирного будинку із коромислом на плечі, з відром із чистою водою та водночас відром з помиями для свині, ще й третій тримаючи в руці з їжею курям. Ніколи не доводилося їй купувати хліб у магазині, що насправді був старою і ржавою будою. Ніколи, як тут, не сохла в під'їзді білизна над головою, бо зранку на дворі сіявся дощ. Для Марини, киянки від народження, дівчини – із забезпеченої професорської родини, світ висічі був чужим та шокуючим, як світ туземці. Незважаючи на чисте повітря, Роберт з дружиною більше ніколи не приїжджали, хоч братовим донькам вже виповнилось 4 та 2 роки. А чого справді у висіч приїжджати? В двокімнатній квартирі штовхатись, вдихати на кухні запахи піла для худоби, слухати розмови про те, хто скільки узяв за сигарети на переході Раваруська-Гребенне, що дрова на зиму знову подорожчали, що сусід спивається, а такий був майстер безвідмовний. Протягом багатьох місяців Кароліна мріяла про зовсім інше життя, дивлячись у вікно шкільного автобуса. Він забирав до 30 дітей різного віку, від першокласниці Іринки до тепер же випускниці Кароліни. Доправляв до школи в сусіднє село. Кароліна відверталась, ні з ким не розмовляла. Теперішній час її не цікавив, він був позбавлений тих барв та запахів, які вона воліла бачити та відчувати навколо. Знічев'я згадувала події 5-річної давнини, яким нетутешнім ароматом іншого життя віяло від того місця, де прийшла молода дружина брата Марина, які яскраві тюбики та баночки, яке чудернацьке люстерко на підставці витягала вона зі своєї косметички, розкладаючи все це багатство на цупкій золотій серветці перед собою. Після від'їзду брата з дружиною під ліжком залишилась книжка «Сімейне життя» Ерве Базена, а у ванні на мотузці тонкі шкарпетки з мережевною коронкою. Згодом вони стали найулюбленішою деталлю у гардеробі Кароліни, а книжка першою, яку Кароліна прочитала без примусу від першої до останньої сторінки. Вона не раз думала про те, як разюче змінився далеко від дому її рідний по мамі брат, старший від неї на 10 років. Колись Роберт ловив для неї хрущів у травневому бузку, ховав у сірникову коробку. Вона прикладала до вуха картонну
лапалку, слухала шкрябання маленьких лапок та шурхотіння щіточок вусів. Той гарний столичний пан, що приїжджав до них із юною дружиною, насправді не міг мати жодного стосунку ані до неї, його сестри, ані до мами, яка день у день ходила в заправних халатах, і по кухні ходила, і до свині, і на городі, усюди в старих линялих халатах, які давно просились на ганчір'я. Городів у них було аж три, бо тут навколо будинків і землі, і лісу було багацько. Кожен міг тримати стільки грядок, скільки годин був обробити. А щось нове, якесь фермерське господарство або що, організувати не мали права. Бо той збіднілий радгосп, що існував лише на паперах, міністерство місцевій владі похопцем передало, а от землю – ні. Ніхто у Висічі так не виглядав, як Роберт, і такою правильною мовою не розмовляв, як він. І не тримався з такою доброзичливою гідністю, ніби свій і водночас чужий. «Звідки він у вас такий узявся?» – дивувалась мама. «Недаром я вам такі імена дала, як ні в кого. Роберт і Кароліна. Роберт Керя та Кароліна Кужвій. Ви в мене особливі, не такі, як усі». Мама мріяла колись про особливий подарунок долі і для себе. А життя виділило їй те, що залишилося після роздачі іншим. Вона все тягнула на собі. Сама поралась у хаті, на городі і біля худоби. Батькова хвора нога стала причиною звільнення його від усіх обов'язків по господарству. Він сам себе від усього звільнив. Тата все дратувало, він постійно зластився. Усе йому було не так, і мама, і держава, і думка, що зміцнювалась з кожним роком. Їх тут покинули на призволяще, у них тут тепер одна перспектива з дому. Швидше б кінець школі, кінець безбарним вечорам перед телевізором, годуванню курей та качок, яких тут усі тримали в саморобних сараях, збитих із сірих дощок, зачовганим капцям влітку та черевикам із збитими задниками взимку, п'яним сваркам за стіною, завжди темним вікнам 13 порожніх квартир, 72 помешкань, мешканці яких виїхали на заробітки або світ за очі. Усьому кінець, бо все тут чуже, хоч ти й виросла тут. Що більше думала про брата, то більше переконувалась, не лише він тут чужинець. Вона теж та сама, як він. Недарма ж мають одну групу крові, хоч і від різних батьків. Тато Роберта, колишній мамин однокласник, тепер викладач Київського національного університету. Батько Кароліни – пенсіонер у свої 50. Колишній провідний спеціаліст військового радгоспу приїхав колись у Висіч ненадовго, а виявилося назавжди. Здається, єдиною щасливою людиною серед усіх дорослих був пасічник дядько Степан. Бджоли та пофарбовані синьо-жовтим вулики наповнювали його життя змістом та сподіваннями. Кароліна чула одного разу, як він сказав мамі
Бджоли старіють, коли припиняють носити мед. А мама мовчки покивала головою, ну так, так, а що зробиш? І їй здалося, що вони говорили про батька. Окрім дітей, всі люди з висічі викликали співчуття. Усі дорослі разом із татом, що знаходив розраду в чарці, разом з мамою, яка приречено тягнула на собі весь побут, зосереджена на дрібницях та байдуже до важливих речей. Не знати, коли вона вголос сміялась востаннє, безтурботно і завзято. Хоч Кароліна ще не забула той давній мамин сміх, вона тепер усе більше мовчала або дорікала Кароліні, що та байдикує, що став видивляючись через вікно і має обидві ліві руки, і як вона ледащо житиме далі, не вміючи курям згодувати, і картоплю або як підгортаючи, як вона житиме далі, як даватиме собі та майбутній сім'ї раду. Двоє п'яних сусідів ще завзято обговорювали, помалу просуваючись через двір, раз у раз зупиняючись та похитуючись, і знову рушали з місця, підтримуючи один одного. Кароліна спостерігала за ними з кімнати. У житті, яке чекає на неї, вміння підгортати картоплю буде зайвим. І сім'ї, що впокорює та поселяє сум в очах, у неї не буде. Брат Роберт їй допоможе. Він буде тим місточком, який переведе її на інший бік. З берегу тут, на берег там. У трьох – мама, тато і Кароліна – сідали за стіл зрідка. Якось не виходило їсти разом. А тут усі були вдома, і мама поставила на стіл варену картоплю та квасні огірки, покликала Кароліну з батьком. Кароліна трохи нудила, але не хотіла відмовлятися, сиділа слухняно, длубаючись беделкою у тарілці. Батько, навпаки, їв жадібно, незважаючи на роздратованість. А може, саме завдяки цьому, із захланним апетитом та плямканням, і сварив на всі заставки, і владу, і країну, і сусіда, що борг не може повернути. Смішний борг, дві пляшки пива, все ж. І що далі, то більше не добирав висловів. «Ти точно Тобік, гав та гав», – сказала раптом Кароліна. Тобік був дворовим собакою, з кепським характером. Усіх знав, але на всіх гарчав та гавкав. Як затягне сиплим голосом, не вгамується, поки не тупнеш до нього. «Справді годі вже», – лякливо озвалася мама. «Її головне, аби не пересварилися». Батько гримнув виделкою до тарілки, набрав повітря у легені, але заледве встиг рота відкрити, аби поставити обох на хаб на місце, як Кароліну знудило просто на батька, на його плече та коліна. Фонтаном. Батько відсахнувся, улюблений матюк вилетів без закінчення, незавершений, немов хтось вимкнув звук. І батько заткався, схопився за рушник, запопадливо поданий мамою, почав обтиратися мовчки. У кожного свої страхи. Кароліна найдужче боїться двох речей – бідності та перспективи залишитися у висічі. Одного разу в такому шкільному автобусі вона уявила собі картину кінця світу. Ось минає рік, ось їй вже 19, а вона щодня трясеться тою самою дорогою, їздить.
бо не бере надто мало балів. Вона й особливих ілюзій не мала, бо вчилась посередньо, без цікавості, стук-грюка без рук. Говорила про неї класно. Та й не готувалась вона як слід до того зовнішнього, незалежного оцінкування. Без класної керівнички знала. Найголовніше – не оцінки, не результати тестів, а життєва наука. А цього в школі не вчать. Де варто бути відмінницею, від кого вчитися, вона сама це вирішить. Головне – вибратися з цього глухого закутка. Того дня, коли рішення визріло остаточно, вона набрала номер брата і попросила дозволити приїхати до нього. «Обіцяю якнайшвидше знайти роботу і влаштуватись із житлом», – сказала вона. «Мені потрібно протриматись у вас від 2 до 4 місяців, максимум півроку, і тоді я або влаштуюсь у Києві окремо від вас, або повернусь до батьків». Брат помовчав і сказав: «Приїжджай». Роберт Керрі був тямущий і наполегливий, чіпкий, як дикий плющ. Йому достатньо було трохи допомогти на старті, і це зробив рідний батько, забравши його з висічі в 15-річному віці. А далі хлопець пішов угору сам. Після закінчення Київського національного університету знайшов роботу, змінив кілька фірм, аж поки опинився у великому торговому центрі. Через півроку власник вже не міг обійтися без цього молодого розумаки-юриста. Роберт Керрі швидко довів, що з ним фірмі буде набагато краще, ніж без нього. Його тесть, директор філії одного з банків, зі своїми можливостями та зв'язками був тут ні до чого. І дід дружини, професор Могилянки, теж. Щоправда, свого часу батько Марини підозріло поставився до вибору доньки. Не могла, мовляв, знайти чоловіка серед синів знайомих у своєму колі. Однак познайомився з Робертом, придивився до нього, і хлопець йому сподобався. Нагадав його самого 30 років тому. Було в доньковому обранцеві щось міцне і надійне. Хлопець з перспективою визначився з оцінкою майбутній тесть і до весілля підтримав молодят щедрим подарунком – однокімнатною квартирою, в яку колись вигідно вклав гроші. А далі вразив дружину тим, що навіть бровою не повів, дізнавшись, що молодята квартиру продали. «Поживемо, побачимо», – спокійно пояснив свою реакцію збентеженій дружині. Щось йому підказувало, що Роберт з тих чоловіків, які будують, а не руйнують. Він ті гроші за вітром не пустить. Так воно і сталося. До першої у своєму житті великої суми грошей, отриманої від продажу квартири, Роберт додав позику, що її взяв у відділенні банку, де працював тесть, попередньо з ним проконсультувавшись щодо нюансів, аби не припуститися помилки. А тоді придбав для своєї сім'ї трикімнатну квартиру в новобудові престижного району міста у другій лінії Оболонської набережної. Кароліна розуміла, що вона в цьому помешканні, нехай зручному та просторому, буде зайвою. Але вона повторювала сама собі подумки: «Не мене і півроку, як житиму окремо». Як саме це станеться, вона ще не знала. До брата, почувши його «приїжджай», зібралась як солдат, клавши до наплічника лише найнеобхідніші речі. Менше речей – легша дорога. Покладала 2 джинсів, улюблену бобку з каптуром, кілька футболок з веселими малюнками, сімейне життя Базена із сплетену мамою камізельку кольору стиглої хурми.
дуже любила цю хамізельку. Що завгодно могло не вміститися в наплічник, а ця хурмова, як називала її камізелька, мусила. Двогодинна дорога на Львів через Середкевичі, Немирів, Яворів, Івано-Франкове видалася довгою-придовгою. Можливо, через те, що нестерпно хотілося пити, а воду забула на столі в кухні. Можна було купити мінералки на коротких зупинках, але Кароліна боялася відстати від автобуса. Терпіла до Львівського вокзалу. До поїзда було ще 2 години, а квиток вже лежав у кишені наплічника. У Львові Кароліна орієнтувалась погано. Та й година вже була вечірня, не для прогулянок, мала знайомими вуличками, і вона вирішила вокзалу не залишати. Тим більше, що напередодні наснився сон, ніби вона не встигла на поїзд. Зал очікування був заповнений людьми. У кріслах перемовлялись, вечеряли ковбасою з хлібом. Щоб роздивитись як слід, довелося б підійти ближче, ризикуючи втратити своє місце. Їй було добре видно лише задню стіну великого кіоску, викладену яскравими іграшками. Там були барбі, машинки, м'ячі, ігри, пазли, навіть набори пасочок для піску. Ці тисячі дрібниць призначались маленьким пасажирам. Але вони, на диво, поводились тихо, не звертаючи уваги на вітрину. Кароліна спостерігала за тим, що відбувалося поруч. Навколо вирувало життя. Люди пили каву з пластикових стаканчиків, розмовляли по телефону, дрімали, підхоплювались, зачувши нерозбірливу інформацію про прибуття поїзда, прислухаючись та перепитуючи, до якого перону треба поспішати. Збоку хтось гучно вилаявся. Худорлявий, одноногий, нагадав їй батька. І не лише голосом та словесними конструкціями. Його очі підозріло, нишпорили по залу. Він говорив, ні до кого конкретно не звертаючись, поливав добірною лайкою когось, кого називав «вони». Слухачі та глядачі були йому непотрібні. Він натхненно тримався своєї хвилі. Так само щиро і артистично вигукував би свої прокльони і в порожньому залі очікування. Пересувався він стрімко, правно переносячи своє легке тіло з 2 паличок, які міцно стискав у кощавих пальцях, на ногу в розтоптаній кросівці. Порожня підгорнута холоша розгойдувалася від його енергійного руху. Біля вітрини з іграшками галасливий хамула різко зупинився, наліг грудьми на прилавок і стишився, неспішно роздивляючись, чим тут торгують. Не помічав, що його теж розглядають. Його єдина кросівка була геть зношена і збита на один бік. Чорні штани давно не були особливо сірого кольору, який утворюється, Кароліна знала це, від багаторічного носіння, і не так від того, що інших немає, скільки від особливої любові саме до цих найзручніших. Її батько мав такі самі.
Чоловік смикнув головою, розвернувся до людей, обвів їх уважним важким поглядом. Кароліна ледве встигла опустити очі. І вибухнули прокльони, понісся вихор злоби по периметру зали. Одноногий мчав на швидкості, спираючись на дві різні палички, чорну та світлокоричневу. Однакові гумові ратиці шургали по кам'яних плитах. Його голос змовк за спиною і знову виринув, забринів на повну силу праворуч, звідки його вперше почула. Несамовитий хід зупинила перешкода зіграшок. Чоловік завмер, переніс вагу тіла на прилавок з газетами та книжками, переводячи погляд з гоночних машинок на мотоцикли, з мотоциклів на трактори. Продавчиня вийшла зі своєї будки, причинивши двері, щось кинула у смітник неподалік і повернулась. Вона не звертала уваги на дивака роззяву і не боялась залишити його перед розмаїттям звабливих та яскравих іграшкових абищиць, призначених згідно вивіски у дорогу. Вона його добре знала. Він нічого не купить, але нічого і не вкраде. Він тут ходить та й ходить без втоми, ніби виконує тяжку роботу, голосно лається з ворогами-невидимками, намагаючись вгледіти їх у залі. Такою є його робота. Вона його виснажує і втомлює до ненависті. А відпочиває він біля вітрини, наповнюючи короткотривалі зупинки священним хлоп'ячим спогляданням недоступних утіх. Дядько надто різко обертається, і тут їхні погляди таки зустрічаються. Кароліна хапається за несподівано дивну думку, яка невідомо звідки виринає у голові. Я листочок на дереві. Вона не відводить очей, лиш дивиться крізь страшного одноногого дядька байдужим поглядом і навіть ледь чутно погойдується. Вона і є зараз листочком на гілці. Дядько реагує на неї, як на листя, чи гілку, чи дерево. Дивиться у притул і не помічає. Повертає голову в бік на зборисько людей. Його очі наливаються чорнотою. Навколо натовп і десь посеред цього людського мурашника ховаються ненависні, винні в усіх його бідах вони, які мають колись відповісти за все. Надовго до Києва це були перші слова чоловіка, що зайшов до купе. Сів навпроти, поставив поруч компактну дорожню валізу і з цікавістю подивився на Кароліну. У нього були гарні доглянуті руки. Аж раптом за вікном промайнув освітлений стадіон. Багатоповерхова споруда з сяючими вікнами, старі будинки, розвернуті внутрішніми двориками до вікон вагона, і поїзд перетнув по мосту широкий проспект, заповнений автомобілями. «Це що?» – вихопилось у неї. «Центр Львова», – усміхнувся чоловік. «Тепер було помітно, що він зовсім молодий. Це одяг, сорочка, краватка, піджак», робили його старшим на вигляд. Він, не кремпуючись, відверто розглядав дівчину. Вона майже відчула його думки, нічого особливого, окрім гарного волосся.
Кароліна не раз чула про те, що в неї гарне волосся. Пишне й густе, а більше нічого б її зовнішності не коментували. «Грабина!» – кивнув він за вікно. «Ви знаєте, він нахилився, і по міді над його чолом пройшов теплий полиск. В Європі, скажімо, у Швеції, людям доплачують з державних фондів за те, аби вони пильнували горобину та осику, щоб ці дерева не вирубували, як непотріб». Кароліна не знала, що на це сказати. Супутник помовчав, а тоді додав: «Ми теж колись до цього прийдемо. У нас теж платитимуть за те, аби ці дерева не рубали. Ви еколог?» «Ні, я менеджер з продажу. Очищувачі води продаю, а ви що робите?» «Їду до брата». І потягнулись за рушником. Покопирсилась в бокових кишенях наплічників і вийшла з купе. Сусід усміхнувся, розкрив газету. Помітив її небажання розказувати про себе і те, що вона вийшла з гаманцем у руках. А що було робити? Звідки вона знає, що за один і чого від нього варто чекати? Їй натомість сподобалось, як доброзичливо глянув цей молодик з темно-рудими вусами і чубом і переключився на своє. Тому вона першою повернулась до розмови, ще й погодилась на його пропозиції випити чаю. З дорожньої, з виглядом доволі пласкої валізи сусіда на стіл лягли маленький буханець хліба в плівці з написом «Заварний», бринза в упаковці, паперові серветки та складаний ніж. «Запрошую на вечерю. Я голодний, як вовк». Він тільки-но почав розкладати продукти на столику, як Кароліна відчула, наскільки вона зголодніла. «Оливки чи маслини?» – запитав, накривши долонею напис на ще одному пакунку з валізи. «Що більше любите?» «Оливки», – сказала вона навмання. Він зрадів. «І я». На столик лягла яскрава упаковка. «Я задумав, якщо в нас смаки співпадуть, ви дасте мені свій номер телефону». Він зрізав вершечок пластикової упаковки, розкрив її. На поверхні тьмяно блиснули вологі плоди, і Кароліна відчула новий запах, від якого рот наповнився слиною. Досконале тріо хлібу, ніжна бринза та оливки не потребувало жодних доповнень. Деякий час їли мовчки. «А якби я сказала маслини?» – запитала Кароліна. «Тоді б я сказав собі, ну що ж, виходить, нема щастя». Він сховав усмішку в паперову серветку, ніби торкнувся лівого вуса. Вона вже знала, що ніколи не забуде цієї вечері в купе і цього відкриття, у якому не зізналася б нікому. Воно ж без сумніву соромно не знати смаку оливок до 18 років. А сусід її усе заохочував та припрошував: «Їжте, їжте, маємо прикінчити ці запаси». Супутника звали Павло. Він подав їй свою візитку. «Павло Панч» було написано на клаптику білого картону і назва фірми, де він працює. Кароліні спало на думку, що в них співзвучні імена: Павло Панч, Кароліна Кужвій. Вони непогано виглядають поруч. Він записав номер її телефону у свою мобілку, і тоді вона розповіла йому про те, звідки їде і куди. Цьому Панчеві більше пасувало б прізвище Панич. Усі його рухи були вправними і неспішними. Їй подобався тембр його голосу та іскорки доброзичливої іронії в уважних очах. Дорослий чоловік, мабуть, ровесник її брата, поводився з нею, немов з дорослою жінкою.
і вона від того відчувала себе впевненіше, і спину тримала рівніше, і сміялася стриманіше. Хоча, здається, йому подобалось, коли вона голосно сміялась. Акуратно не замастивши пальців, він зібрав сміття у пакет з-під дорожньої постелі і вийшов, зронивши: «Може, вам потрібно передягнутись?» Дивно було лежати із заплющеними очима на відстані роки від чоловіка, з яким познайомилась в годину тому. Як то чужі люди, що випадково опиняються поруч, ось так засипають удвох в купе за зачиненими дверима. Прокинулась вона, хтось грюкнув двері. Через 40 хвилин Київ. Щойно у бісні батько дивився на неї злим поглядом дядька з вокзалу. У залі очікування стояв, спираючись на дві палички, але поруч з ним Кароліна бачила осики і горобини і намагалась щось важливе пригадати про ці дерева. А пригадала після стуку у двері, що вона в поїзді у купе з панчим паничем і провела рукою по стегну, перевіряючи, чи не сповзло простирадло. Чула, як Павло щось витягнув з валізи, звук блискавки, сухе клацання, шурхіт, щось впало. Павло смикнув в двері раз, другий, на кілька секунд зайшло світло з коридору, і знову стало темно. Джинси та бобка миттє опинились на Кароліні. Вона ледве знайшла, де тут світло вмикається, і уважно оглянула себе в дзеркалі. Очі ніколи не підмальовувала. Алергія на туш одного разу на кілька годин змінила її обличчя, так що відштовхнула від декоративної косметики раз і назавжди. Нібито все гаразд. Кілька рухів гребінцем по волосю, воно слухняно лягло на плечі, можна показуватись сусідові. «Ви в метро чи як?» – запитав свіжий та усміхнений Павло. «Мене зустрінуть», – відповіла вона. Попрощалась із ним на пероні, що не зійшла з вагона. Навмисно уповільнила хід, щоб він не затримувався поруч. Його реакція була такою ж, як учора, коли вона вийшла з купе з гаманцем. Він усміхнувся і побажав їй хорошого дня. Але брат не міг її зустріти. Його голос у мобілці звучав схвильовано: «Бери таксі, назвеш адресу, Марина гроші винесе». «І я сама», – відповіла вона. «Я на метро хочу покататися». Він почав було пояснювати, як доїхати до станції метро «Оболонь», а потім запропонував: «Почекай мене з годинку на вокзалі, там Макдональдс поруч. Як тільки зможу, одразу приїду, а метро нікуди не втече, не катайся». «Я сама доїду», – перлася вона. Їй спало на думку таке: якщо вона доїде до братової квартири сама, все надалі складатиметься так само вдало. І Марина добре сприйматиме неприховану гостю, і роботу вона знайде. Он Павло вчора загадав про збіг смаків, і тепер має номер її телефону, хоча вона йому все одно не відповіла б. Їй потрібне було невеличке випробування.
Почекати брата чи взяти таксі – ці варіанти їй зараз не підходили. Метро зустріло неймовірною тиснявою на вході. Серце Кароліни билося у горлі, але байдуже обличчя людей, зосереджених на своїх думках, заспокоїли її. Уважно придивлялась до всього навкруги, повторювала все, що робили інші. Людський потік виніс її на ескалатор. Напруженого виразу її обличчя ніхто не помічав. Тут ніхто не витріщався одне на одного. Та й вона, обережно поклавши руку на гумове поруччя, швидко опанувала себе. Ще й узялась розглядати рекламні щити, що пропливали поруч, та людей на зустрічному ескалаторі. Зійти з ескалатора так легко, як опинилася на ньому, їй не вдалося. Вона заметушилась, відтак аж самі від себе зробилося смішно, але на її провінційну ворушню ніхто уваги не звернув. Доїхала до Хрещатика, як брат казав, але одразу і не зрозуміла, де ж той перехід до станції Майдан Незалежності. Але запитала, її показали. Усе вийшло, як у примовці язик до Києва доведе. Як щось забудеш, запитуй у людей або телефонуй мені. Вона не телефонуватиме. Навколо люди та вказівники, помагай собі сама. На схемі, намальованій на вагонному склі, знайшла назву своєї станції. Тоді поглядом пройшла свій шлях у зворотному напрямку до вокзалу. Тепер зрозуміла, нічого складного. Наліво і ще раз наліво, підказала сама собі, виходячи з метро, попри жінок, що торгували на сходах городньою, моркою, квасолею у пакетах, півоніями в пластмасових бутлях. На вулиці засліпило сонцем, оглушило гомоном голосів, шумом машин, дзеньканням трамваїв. Зупинялись зелені та жовті, як перші червневі яблука, маршрутки. «Пройдено, зараховано», – похвалила себе Кароліна, немов грала в комп'ютерну гру з переходами на нові рівні. Тепер маршруткою до проспекту Героїв Сталінграда перейти на той бік і кілька десятків метрів у глибу нового мікрорайону майже до Оболонської набережної. Цікавість вивела її далі будинку брата, туди, де вгадувалось щось особливе, сріблясто мерехтливе. Вона пішла на цей поклик, і Оболонська набережна відкрилась уся блакитно-зеленою скобою з високими будинками та опецьковатими особняками, із церквою ліворуч та церквою праворуч, обидві на значній відстані. Міст біля однієї з них здавався іграшковим, а радісний Дніпро сяяв полисками вранішнього сонця, бавився разом з вітром білосніжною яхтою. Які щасливі люди тут живуть! Он за тими вікнами триповерхового будинку небаченої краси, і за всіма сусідніми теж, в усіх цих будинках, тим пестунчикам долі достатньо підійти до вікна, щоб побачити те, від чого їй
перехопило зараз дух, срібну поверхню Дніпра, зелений видовжений острів посеред затоки, біля кульки ліхтарів у чавунних кошечках на високих підставках. Цей краєвид продовження домівки кожного з обраних, він належить їм, як гігантський передпокій до оселі щасливчика. І в цьому передпокої переважають три фарби – срібло, золото, лазур. Консьєржка в під'їзді навіть вийшла зі свого сховку. Хто такий? До кого? До Роберта Кері, спокійно повідомила Кароліна, і подумки поставила собі максимальний бал. За впевненість у собі, доброзичливий погляд та рівний голос. Як ніби усміхнулась та розгорнула газету. «Привіт тобі, Павле Панч!» «12-й поверх», – уточнила консьєржка, повнувата жінка років 50-ти, плетеній чорній ковтині. І Кароліна відзначила нотки запопадливості, що з'явилися у її голосі. Добре, що консьєржка не привела її до ліфта, бо тут Кароліні не вдалося б зберегти своєї штучної незворушності. Ліфт впустив її досередини, блискуче дзеркальний, немов космічний корабель із безліччю кнопок на боковій панелі, але не відреагував на жодне натискання. Ну, отже, гудзик з номером поверху. Натискаємо на 12 і чому стоїмо? Вона вже хотіла покликати консьєржку на допомогу, але вчасно стрималась, давши ситуації визріти. І ліфт зачинився, зрушився з місця. Марина за 5 років стала ще більш ефектною, перетворившись із привабливої дівчинки-студентки на молоду, елегантну жінку. Легкий трикотажний комплект, футболка та шорти кольору вологого піску м'яко підкреслював правильні форми трошки розповнілої фігури. Волосся тримали ефектні заколки. Діти з цікавістю подивилися на гостю, але байдуже взяли з її рук куплені на вокзалі шоколадки. Не знати, хто дав дівчатам такі імена, але вони цілком пасували до свого імені по батькові. Дворічна Амалія трималася мами, чепившись рукою у її шорти та наступаючи на капці з пухнастими помпонами. 4-річна Кристаліна швидко отямилась і, загубивши десь шоколадку, вже не відпускала Кароліну від себе, демонструючи свої іграшки, аж поки Марина не покликала. «Дівчата, снідати!» За столом Кароліна довідалась, що колір домашнього костюму Марини називається «паленої кістки», і що вона навмисно носить одяг світлих та яскравих тонів, щоб не відчувати себе в домашній ізоляції. Роботу в Києві знайти не складно, якщо не надто перебирати. Раз, і було б бажання два. І одне прохання мала Марина – вони з Робертом хочуть піти післязавтра на концерт ансамблю «Сухішвілі». І чи не погодилася б вона побути з дітьми? Треба ж таки запитати. Кароліна щаслива була стати їм хоч у якійсь пригоді. Марина підхоплювала масло на кінчик ножа,